Дніпровський палац спорту «Метеор» отримає нове життя. Заклад не працює з 2014-го через аварійний стан. Раніше будівля перебувала на балансі «Південмашу», та кілька місяців тому «Метеор» передали на баланс області. Тож тепер є можливість реконструювати будівлю. Днями оголосили тендер на проведення передпроєктних робіт. Змагання з майже 20 видів спорту, концерти всесвітньо відомих зірок та виставки. Такі заходи проводили в «Метеорі» ще 10 років тому. Зараз будівля зачинена. Тут проходили виставки великі, концерти великі, маса дітей займалися фігурним катанням, хокеєм. І дійсно в 2013 році город і області, та й в цілому Україна втратили достатньо цікавий об'єкт. Про реконструкцію «Метеору» говорили не один рік поспіль, та лише цьогоріч заклад змогли передати з балансу «Південмашу» на баланс області. Відтак планують і відремонтувати коштом обласної скарбниці. Комісія з питань сім'ї, молоді та спорту Дніпропетровської облради провела виїзну нараду щодо реконструкції комплексу. Плани, кажуть, грандіозні. Із пам'ятника соціалізму ми зробимо для Дніпропетровська культурно-спортивно-развлекательний центр. У нас все вийде. Мені приходилось проводити соревнования, де мій син старший був призером. Мені дуже приємно, горжусь цим. Поки що зарано говорити про строки та вартість ремонтних робіт. Та перший крок зроблено. Оголосили тендер на проведення передпроєктних робіт. На них виділили 3 мільйони гривень з облбюджету. За договором підрядник, зокрема, має обстежити конструкції палацу та стан прилеглої території, зробити креслення. Єдине на сьогодні спортивне сооруження льодова арена, у якого 2 повнорозмірних поля, на якому поле має габарити 30×60 і вмістимість більше 4 тисяч місць. Тобто даної вмістимості поки що не обладає ні одна арена. Відновити змагання міжнародного рівня – це головне, кажуть посадовці. Тож перед тим, як оновлювати палац спорту, перш за все радитимуться зі спортсменами. Нам предстоїть ізучити зарубіжний рівень. Перед нами стоїть задача відробити взаємодійство з багатьма там, федераціями, всіх видів спорту, багатьох видів спорту, для того, щоб, розуміючи требування, розуміючи пожелання при реконструкції цього комплексу, учесть все, що необхідно. Аукціон на проведення передпроєктних робіт відбудеться вже 12 квітня. Підрядник має їх виконати до кінця весни. За документами, у будівлі будуть 2 льодові арени, спеціалізовані зали, тир та виставкові майданчики. Наталія Іванова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».